Та підтримка, яку ми сьогодні отримали, є дуже цінною для нас і для кожного спортсмена. Я впевнений, що настрій кожного присутнього тут спортсмена дуже хороший саме через ті подарунки, які вони отримали. Молоді не лише фізично, але й розумово та морально. І ми будемо продовжувати нашу підтримку в цьому напрямку. Kendilerinin spor alanındaki bu odaklı çalışmaları, başarıları bizler için de bir gurur kaynağı oluyor. Ben de eski bir sporcu olarak sporun anlam ve önemini biliyorum. Bu ülkenin belli açılardan zor günlerinde kendilerini böyle meşgul tutmaları ve kendi arkadaşlarına örnek olmaları gerçekten takdire şayan, alkışlanmalı. Пан посол розказав свою особисту історію, що насправді він в дитинстві, в юнацтві займався баскетболом, і на той момент дуже складно було знайти спортсменам форму або кросівки. Вони спеціально їх шукали, замовляли, знаходили кошти якісь на це. І він сказав, що для мене це теж особиста історія. Я розумію, наскільки важливо підтримувати спортсменів. Тому мені здається те, що Турецька Республіка і ця асоціація турецько-українського бізнесу, вони змогли підтримати наших кримсько-татарських спортсменів, які, власне, виступають за Крим, поки що окупований, але на міжнародних різних спортивних майданчиках це супер важливо. Корисні речі, кросівки, футболки, кофти, штани. Ну, то, що нам потрібно зараз спортсменам, тому що дуже мало приділяється уваги, на жаль, в теперішній час, у час війни, уваги до спортсменів. Тому ми раді кожній можливості та підтримки людей, які нам допомагають. Коли з'являються такі люди, які знаходять якісь там можливості підтримати спортсменів наших, і ми дуже раді таким людям і дуже цінуємо такі подарунки, такі можливості, тому що це важливо, це майбутнє спортсменів.